А ви знали, як зробити кінотеатр вдома? Ми знайшли ідеальний фільм для нашого вечора. Відкрили ноутбук, вмостились на диван з попкорном. Але коли почали дивитись фільм, звук виявився дуже тихим і неякісним. Це не те, що ми очікували. Хлопець сказав: «Почекай, в мене є ідея». Дістав портативну колонку Shark 2, яка розділяється на дві частини. Так ми створили ефект стерео, як у кінотеатрі.